before we have that conversation. І у кожного військового, власне, сьогодні має бути така підтримка. І це може бути як його сім'я, так і звичайне цивільне населення, яке не ховає очі, коли ви бачите військового, яке не намагається вникнути розмови, коли бачить наших хлопців без кінцівок, з будь-якими вадами. Це критично важливо сьогодні для військових розуміти, що кожен з вас, насправді, з нас всіх розуміє, для чого там сьогодні знаходяться військові.